У ветаптеці навпроти центрального продуктового ринку «Чарівна скринька». Тут збирають допомогу для бездомних котів та собак, яких у Хмельницькому вистачає. Особлива увага саме до хворих тварин. Дійсно, люди, які приходять до нас, вони кажуть, можна я щось залишу, можна я куплю щось для тої тваринки. Ми спочатку ми казали, що так, ви нам давайте там кошти, можете купляти корм, медикаменти, але ми згодом зрозуміли, що краще поставити скриню, і люди набагато більше пішли, і якби набагато краще стали відноситись. Тобто вони набагато більше почали купляти різні препарати, купляти корма різного типу. Ветеринари розповідають, у скринці зберігають придбану для безпритульних тварин їжу та медикаменти. Інколи люди лишають і гроші для вакцинації. У нас навіть в Хмельницькому, якщо так взяти, набагато менше пішло спалаху проблем з інфекційними захворюваннями, з тим, що люди є небайдужі, які купляють навіть ті самі вакцини, що захищають попередні захворювання інших тварин. Скільком вдалося допомогти за допомогою благодійної скриньки, порахувати складно, адже бездомних тварин у Хмельницькому досі багато, навіть попри розпочату 10 років тому стерилізацію бродячих собак. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.